Слава Україні, друзі! Радий вас вітати на українськомовному каналі Макс Он Мені. З вами я, Макс. І сьогодні в цьому відео я хотів би з вами поділитися виводом із Тіктоку. Звичайно, записав, як ви вводите із Тіктока, скільки Тікток платить за подарунки, яка мінімальна сума виводу з самого Тіктоку, яка комісія з цього всього, всієї транзакції. Тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь поставити лайк авансом, підписатись на мій YouTube-канал і, звичайно, на мій Telegram-канал. Посилання на Telegram в описі під відео. А ми поїхали! Щоб виводити з TikTok, нам потрібно зайти в параметри і конфіденційність, зайти в баланс. Далі прогружається, тут є подарунки, є дохід від подарунків. Заходимо сюди. Скільки же ж платить за подарунки TikTok? Ось вивід 11.39. Далі за дві монетки платить TikTok 1 цент, тобто 200 монеток 1 долар. Та ліміти $1000 за один день можна виводити з TikTok. Ось у мене є 2278 кристалів, тобто 11.39. 2000 – це $10. 20 тисяч – $100. Ось такі виплати дає TikTok. Далі дивися, як виводити з TikTok. Показую, як виводити із TikTok кошти. Тобто в мене є зараз $11.39. Як виводити, покажу в цьому відео коротко, швидко. Так, після того, як ми заходимо сюди, дохід від подарунків нам вибиває. І тут появляється кнопочка «Вивести». Тут є два способи виводу. Це на WebMoney і, звичайно, що на PayPal. Якщо у вас є PayPal, так як в мене PayPal є вже прив'язаний, там швидко прив'язати можна, якщо у вас додаток встановлений на телефоні, або на WebMoney. Мінімальна сума виведення – $1 США на PayPal, $2 на WebMoney. Виводимо долар 30, $11.39 мінус комісія пройде $11.12, 27 центів є комісія. Підтвердити. Так, що нам далі? Так, переглянути. Очікується. Зазвичай кошти надходять протягом одного робочого дня. Сума виведення прийшла мені 11.39, я поставив, 27 центів комісія, і сума, яка має прийти мені, $11.12. Все має до мене прийти смс-ка на мій Gmail аккаунт. В принципі, все. Приглянути деталі транзакції, відомості про транзакцію, код транзакції. Все, чекаємо вивід.